Доброго-доброго раночку, любі наші глядачі. В ефірі вже вся команда інформаційно-розважальної програми «Ранок». Та я її ведуча Лілія Таманчук, а також мій колега Володимир Заянчковський. Всім доброго ранку, друзі. Так, хочу вам нагадати, що ми, як завжди, традиційно працюємо для вас в прямому ефірі, прокидаємось разом з нами. Ви можете зателефонувати нам за номером, котрий ви бачите на своїх екранах, а також пишіть нам в соцмережах, сторінка під назвою Facebook «Я Одеса». Пишіть свої коментарі, теми, котрі б хотіли б говорити, та гостей, котрих хотіли б побачити у нашій студії. Так, а що чекає нас сьогодні саме, ми поговоримо обов'язково із вами і поговоримо з нашими гостями, які завітають до нашої студії. Нещодавно в Одесі відкрилися такі велосипедні станції NextBike, і отож поговоримо трошки про них та взагалі велосипедну інфраструктуру та велосипедне життя Одеси разом з представниками громадської організації «Веловектор» Оксаною Цимбаловою та Віталієм Растригою. Після того обов'язково обсудимо прем'єру стрічки «Вулкан», яка відбудеться саме сьогодні. 4 квітня, звісно, у всіх кінотеатрах країни. І поспілкуємося з нашими колегами з ЮА «Тернопіль». Дізнаємося у них, як вони готуватимуться до того, як прийде до них режисер та акторка головна. І дізнаємося, що цікаво вони готують йому. Крім того, до нас сьогодні завітає організатор акції «Я одесит, мені не байдуше» Олексій Леонов. Та розповість, як вдалося все ж таки очистити пляжі Одеси і схили Одеси від сміття. Отже, я думаю, буде дійсно цікаво. Спостерігайте за нами надалі. Дивіться нас з 7 до 9, а продовжуємо ми наш ранок з українською музикою. Часом буває, що стягне магнітом. Туди навіть місяць ніколи не світить. І тільки ти знаєш ту п'яту сторону світу, де ми з тобою були. А потім перестанули. Я гарячим воском.
Прекрасна Христина Соловій розпочала наш ранок, а я думаю, що ми вже готові продовжити наш прямий ефір традиційною нашою руханкою для того, щоб ви підбадьорились, зарядилися енергією і були налаштовані на хороший позитивний день. Доброго ранку! З вами знову Катерина Друзяк, і ми розпочинаємо ранкову гімнастику. Розпочнемо з того, що ми зробимо подих, руки догори, донизу. Подих. І донизу спускаємося. Знову подих. Повними грудьми. Подих. Добре. Розгортаємося. Будемо робити стрибки. Один. 10 стрибків. Два. Три. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10. Хто не може робити стрибки, опирається на якийсь стілець та робить зрозумілі вправи, сідає донизу, догори. 10 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Добре. Води. Зробимо гімнастику для м'язів грудей. Розпочнемо. Спочатку обертаємо руки. Один. Подих. Два. Три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, закінчили. Перейдемо до наступної вправи. 1, 2. Будемо повторювати 10 разів на кожну ногу. 3, 4, 5. Можна робити цю вправу, спираючись на стілець, на стол. 9, 10, ще 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, подих. Марш на місці. Подих. Ще. Подих. Розтягуємось. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Змінюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз повторюємо направо. 1, 2, 3, 4, 5. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Переходимо до стегна. Робимо рухи стегнами. 1, 10. Одному напрямку, 10 в другому. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, переходимо до наступної вправи. Подих. Марш на місці. Ще раз подих. Спускаємося донизу. Тримаємося за ломілки. Тягнемо себе донизу. Робимо замок долонями. Розгортаємось. Тягнемось.
Опускаємо долоні, розгортаємося до гори, витягуємось, подих, донизу, знову подих, донизу. Переходимо до ніг, робимо оберти стопами, 10 в одному напрямку, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, в іншому, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Знову подих, марш на місці. От піднімаємося до гори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, робимо глибокі подихи. Один, два, тягнемося до гори. Три. Руки залишаємо зверху, по діагоналі тягнемося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо руки, робимо подих. Ще один. На цьому все. Бажаємо вам гарного дня. Друзі, ну що ж, як завжди, прокидалися з Катериною Друзяк. А саме час нагадати вам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі з 7 до 9. Ви можете телефонувати за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Крім того, можете знаходити нас у соціальних мережах Facebook, Instagram та YouTube. Достатньо вбити у пошукову систему запит UA Одеса. У Фейсбуці також зможете знайти багато чого цікавого. Слідкуйте, у нас з'являється нова рубрика. Ми оновлюємо невеличкий наш контент. І буде рубрика «Ранкова». Гість. Самі цікаві гості сьогоднішньої програми будуть потрапляти саме туди. Крім того, хочу сказати, що час для нашої традиційної рубрики «Огляд соцмереж», і тому, я думаю, саме час її розпочати. І почне Ліля. Так, як завжди, хочу розпочати нашу рубрику «Традиційно огляд соцмереж». Тобто ми обговорюємо, що цікавить взагалі інтернет-користувачів наших, про що говорять одесити, та й не тільки, які теми є наразі актуальними в інтернеті. Тож хочу розпочати з першої новини про варварське омолодження і про те, що дерева і справді в Одесі можуть не вижити. Одеські зелені активісти оперативно запобігли варварській обрізці дерев на перетині вулиць Пантелеймонів і лейтенанта Шмідта. Як відзначили на сторінці Facebook активісти організації, обрізку проводили співробітники Одеської дирекції «Укрзалізниці», які не мали відповідних дозволів і документів взагалі на проведення робіт. Ось так. Активісти написали заяву за фактом порушення, завдяки чому обрізку дерев призупинили. Тепер вони чекають подальшої правової дії від Національної поліції України Одеської області. Хочу нагадати, що саме так обрізали дерева на французькому бульварі попередньо. Тому і справді добре, що є такі активісти, які слідкують за цим. І якщо ви просто також, наші глядачі, бачите якісь порушення, обов'язково повідомляйте, бо, як на мене, для Одеси і справді дуже важливо залишитися красивим, гарним, зеленим містом. Крім того, хочу зазначити, що обрізали, ну, не просто обрізали, а дерева загинули внаслідок такої обрізки. Тому хочеться зберігати дійсно зелене середовище Одеси і насолоджуватися весняними квітами та бруньками, які з'являються на деревах. Тому, я думаю, більш уважно та більш ретельно будуть доглядати саме за такими
рослинами комунальники. Крім того, сьогодні активно обговорюють в інтернеті ще одну новину. Володимир Зеленський покликав Петра Порошенка на дебати на НСК Олімпійські. Кандидат президенти Володимир Зеленський записав відеозвернення до Петра Порошенка, в якому викликав чинного президента на дебати. Як зазначив Зеленський, він звертається до Петра Порошенка і кличе, який кликав його на дебати, і мріяв, начебто, що він втече і відморозиться. Але Зеленський запропонував йому створити і дебати саме на стадіоні НСК Олімпійський. При тому він зазначив, що дебати мають право транслювати в прямому ефірі всі журналісти і мають право вони бути там присутніми. Але Петро Олексійович Порошенко також не змусив себе чекати і зазначив, що стадіон так стадіон, він чекає на Володимира Олександровича Зеленського. Петро Порошенко зазначив, що він радий, що хоч якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Отже, дебати мають відбутися 19 квітня, про це сказано в статті 62 закону про вибори президента. Дебати проводяться в останню п'ятницю перед днем повторного голосування між 19 та 22 годинами в прямому ефірі. Тривалістю не менше, ніж 60 хвилин. Суспільний мовник запросив кандидатів провести дебати в студії саме Суспільного. Отже, будемо чекати, можливо, все зміниться, може не буде стадіону, можливо, побачимо саме наразі в студії, як це відбуватиметься. Проте будемо слідкувати доволі уважно за тим, що відбуватиметься на дебатах та у підготовці перед виборами президента України. Отак. Так, і справді це вибори, це, мабуть, тема номер один, адже для кожного громадянина України це є обов'язком, і справді інтернет-користувачі дуже активно обговорюють. Ми надалі будемо слідкувати та повідомляти вам всі новини. Для того, щоб детальніше дізнатися якісь політичні новини, також слідкуйте за новинами UA Одеса та на нашій сторінці Facebook також будемо публікувати. Далі хочу продовжити наш огляд соцмереж ще однією новиною про викрадену старовинну бруківку і італійські лавові плити. Їх знайшли в сусідньому дворі. Трошки детальніше. Після повідомлення про зникнення бруківки і лавових плит в одеській мерії відповіли, що нічого не пропаде, все під контролем. Проте історична спадщина Одеси, її розтягнули місцеві жителі по дворах. І не дивно, адже до спадщини відносяться як до будівельного сміття і просто висипали його на купу. Одеський журналіст Ярослав Берендаков виявив бруківку і лавові плити у дворі будинку номер 17. На Софіївській. З них тут стали робити клумбу і частину заготовили, ймовірно, щоб просто відвести на дачу. Отже, зовсім скоро вже літо і потрібно якось обновити. Ярослав повідомив співробітнику управління культурної спадщини, що в цьому дворі є саме те каміння, ті камені, які вкрали, але той навіть не захотів дивитися на них. Ось так от. Поки ніякої реакції не було, але, можливо, буде трохи пізніше. Як на мене, дуже прикро, що так відбувається, коли не слідкує саме комунальна установа за історичним, напевно, надбанням, оскільки все ж таки одеська бруківка відома всім жителям міста, і хотілося б, щоб здебільшого до неї ставилося так, як до будь-якої архітектурної цінності. Тобто, все ж таки, це історична пам'ятка, і, можливо, треба більш обережно та уважно ставитись до її стану та, звісно, де вона знаходиться. Але трошки не про це, повернемося далі до наших соцмереж. У мережі зараз активно обговорюють підземний вибух, який відбувся вчора в Одесі. Комунальне підприємство «Центр інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики» опублікувало момент підземного вибуху в Одесі, через який автомобіль BMW підкинуло і перевернуло в повітрі. Причиною вибуху називають витік газу в підземному газопроводі. Нагадаємо, що вчора в Одесі на Фонтанській дорозі навпроти Полуничного провулка прогримів сильний вибух під припаркованим автомобілем BMW, в результаті чого автомобіль здійснив переворот в повітрі і приземлився боком на трамвайні рейки.
деякі. Під автомобілем було виявлено пошкодження асфальтового покриття, навколо розкиданий пісок. Також вибух пошкоджив автомобілі, які стояли поруч, у них розбиті стекла. Водій БМВ перебував в момент вибуху в машині, але не постраждав. Надалі за цією ситуацією слідкують наші кореспонденти новин. Отже, будемо чекати від них прояснення більш детального цієї ситуації. А наразі продовжуємо. Так, продовжуємо більш позитивними новинами. Нещодавно, 1 квітня, Одеса відсвяткувала Гуморину. І ми попередньо інформували, що була клоунада. Комедіада. Одеська комедіада, де було дуже багато учасників зі всієї України. Навіть приїжджали іноземні гості, це італійці, американці. І навіть був в членах журі сам син Чарлі Чапліна Юджин. Також до нас завітав один із учасників комедіади Олександр Сердюк, це актор та комік Інародного театру Воробушек. І ми попередньо спілкувалися про комедіаду, і наразі 1 квітня вже стали відомі результати. Отже, вуличний клоун-театр «Високі брати», він отримав гран-прі комедіади. 1 квітня 2019 року в День сміху учасники комедіади пройшли карнавальною колоною фестивалю «Гуморина-2019». Також в цей день на головній сцені свята відбулося урочисте нагородження переможців комедіади 2019. У конкурсній програмі загалом брали участь 16 колективів з різних країн. За рішенням журі переможцями в різних номінаціях стали смихач вищої категорії за найкращу акторську майстерність з Узбекистану, трюкач вищої категорії за кращий трюк, це месьє Давид з Італії, дуркач вищої категорії за кращий сценарій і режисуру, група «Тадам» Угорщина, симпач вищої категорії, приз глядацьких симпатій, театр «Біомеханіка» з міста Києва. Володарем гран-прі комедіади 2019 став вуличний клоун-театр «Високі брати» з Білорусі. Ів Шериф зазначив, спеціальною нагородою відзначено саме і Народний театр абсурду «Горобчик», як ми пригадували раніше. Так. Дійсно, і крім того, щоб ви розуміли, ми не вигадували, принаймні, зараз всі ці номінації, вони дійсно є, і учасники комедіади потім дуже пишаються тим, що вони носять подібні звання. І наостанок ще одна новина, це не дуже добра новина, одеського курсанта штипнули ножем за відмову приміряти фуражку. У центрі Одеси курсант морехідного училища отримав удар ножем в живіт за відмову в проханні приміряти фуражку від незнайомого хлопця. Як повідомляє прес-служба поліції Одеської області. Постраждалого терміново госпіталізували на швидкій допомозі. В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до скоєння злочину причетний 22-річний місцевий житель. Йому оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Дуже сумно, що таке відбувається, принаймні. Отож, слідкуйте, будь ласка, і будьте уважні та обережні на вулицях, принаймні зараз. Не провокуйте та не намагайтеся будь-яко уникнути провокації. Ну що ж, а наразі ми продовжимо рубрикою промови від нашої журналістки Ані Терзівець. Доброго ранку, друзі! Це рубрика «Промови», я Аня Терзівець. Як ви бачите, у нас трохи змінився формат, але мета навчити вас розмовляти на інших мовах залишилася. Я сподіваюся, у вас вже є певні успіхи. До речі, ви можете нам про це розповісти, зателефонувавши до нас у студію. Діліться своїми успіхами і залишайте свої побажання, а ми будемо намагатися їх виконати. А поки не будемо втрачати час, давайте будемо вчитися. Отже, словосполучення «я люблю дивитися кіно». Як воно виглядає і звучить на болгарській мові? Це нескладне питання, і ви в цьому зараз переконаєтеся, так як я вже озвучую відповідь. «Я люблю дивитися кіно» болгарською мовою буде «аз убічем да глядам філмі». «Аз убічем да глядам філмі». Так, а зараз молдавська мова «єю безксивізіонес філме».
«Eu iubesc se visiones filme». Це молдавська мова, зараз гагаузька. «Bian binerim bakma kino». «Bian binerim bakma kino». Ви пам'ятаєте, що гагаузьку мову ми вимовляємо повільно. Тобто «Bian binerim bakma kino». Ось так, друзі. До речі, ми можемо зараз ще повторити словосполучення «я люблю». Багато людей вчать це словосполучення на різних мовах. Отже, ви вже знаєте, що болгарською мовою «я люблю» буде «аз убічем», а молдавською мовою буде «єв юбеск», а гагаузькою мовою «я люблю» або «я кохаю» «бянь бенерім». Ось так. Але зараз повертаємося до кіно. Друзі, і повторюємо наше словосполучення, яке ми сьогодні вже майже вивчили. Отже, «я люблю дивитися кіно» болгарською мовою буде «аз убічем да гледам фільмі». «Аз убічем да гледам фільмі». Зараз молдавська мова. «Eu iubesc se visiones filme». «Eu iubesc se visiones filme». Це молдавська мова, а зараз гагаузька. «Bian binerim bakma kino». «Bian binerim bakma kino». Це була гагаузька мова. Друзі, ось так за декілька хвилин ми вивчили словосполучення трьома мовами. «Я люблю дивитися кіно». А я вам бажаю дійсно дивитися кіно кожного вечора. Це дуже цікаво, і ми можемо таким чином навчитися багато речей. Я вам кажу до побачення. Завтра ми знову побачимося. І що ми будемо робити? Так, ми будемо вчити мови болгарську, молдавську та гагаузьку. До побачення! Так, ну що ж, ми дякуємо Ані Терезівець за такий чудовий ранковий, напевно, заряд бадьорості та заряд знань. Так, звісно. Знань. Звичайно, звісно. Так. До речі, хотілося зазначити, що ми готуємо не тільки, скажімо так, промови болгарською, гагаузькою та молдовською, а ще одна експертка, яка буде нам розповідати, як все ж таки спілкуватися мовою жестів. Ось так. Так. Я знаю лише одну фразу мови жестів. Яку, наприклад, жестів. Ану розповідаю. Це означає «спасибі». Ну, дякую. Ага, отак, так, спасибі. От, мене інші асоціації виникли трохи. Так, ну, я думаю, що це також буде таке корисне знання, бо я, до прикладу, хотіла б також навчитись. Ніколи не знаєш, де це знадобиться. І взагалі будь-які знання, які ми отримуємо, можуть нам знадобитись колись. Я отак думаю. Так, а зараз є пропозиція з'єднатися з нашою колегою з новин, Ольгою Мартинюк. Вона вже готова, я думаю, принаймні. Ольга, доброго ранку. Тебе слухаємо в нашій студії. Доброго ранку, дорогі телеглядачі. Доброго ранку, колеги. Рада вас вітати, рада вас бачити. І ми тебе раді вітати. Дякую. Ось так от. І невеличка пауза, і ми вже готові. Хочемо тебе дещо запитати все ж таки. У нас буде наступні гості, будемо говорити про нову службу, яка з'явилась муніципальну NextBike, коли ти маєш змогу просто взяти велосипед в оренду в одному місці і, до прикладу, поїхати і залишити в іншому. Чи вже мала змогу користуватись і взагалі, чи любиш саме кататись на велосипеді? Так, я з дитинства обожнюю кататися на велосипеді, і в мене є свій власний велосипед, тому я не користувалася ще орендою, але, можливо, колись прийдеться, але наразі в мене є свій власний, тому я планую влітку їздити на роботу вже на своєму власному велосипеді, коли стане трохи тепліше. Так, а я тільки хотів запитати, чи їздиш ти на роботу зараз уже на власному велосипеді? Зараз ні, трошки холодно, але влітку все ж таки я планую. Супер. Так. Ось так. А так, що будемо знати, чий велосипед припаркований. Так. Він такий рожевий, гарненький, я думаю, вам сподобається. Якщо захочете, я вас також прокачу на своєму залізному коні. Тобі потрібен рожевий велосипед. Не знаю, лише тандем. Я згодний лише на тандем. Отже, Оля, ми дякуємо тобі за відповідь на питання і чекаємо на тебе свіжих новин. Дякую вам, дорогі колеги. Отже, переходимо до новин.
Вітаю в студії Ольга Мартинюк. В ефірі новини ЮА Одеса. Сьогодні о 10 годині ранку у Малиновському районному суді Одеси відбудеться чергове засідання по справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною. На ньому докази по справі повинна надати сторона захисту. Вчора у Малиновському суді допитали трьох свідків обвинувачення. На засіданні заслухали покази депутатів Одеської міської ради Ганну Проскурякову, Юрію Шумахера та Дмитра Палпатіна. За словами прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Максима Кравченко, за час судового розгляду було допитано 103 свідки. На сьогоднішній день допитано 103 свідки. Залишилося недопитаних 6, наскільки я пригадую, вже з урахуванням того свідка, якого вчора суд виключив із числа таких. Інших 6 свідків суд має викликати повістками, оскільки тільки повістка дасть нам змогу в наступному, вірніше навіть не повістка, а інформація про належність повідомлення дасть нам змогу судом вжити інший захід для забезпечення свідка судовому засіданні, а саме як то привід. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян», за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. На початку 2016 року фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності. Активності, стверджують у НАБУ. Вчора одеські озеленювачі приступили до робіт по висадці весняних квітів на міських клумбах. Першою буде прикрашена площа 10 квітня. На клумбах, розташованих навколо обеліска Крила Перемоги, планується висадження 15 тисяч квітів, віоли та маргариток. Також висаджені весняні квіти в Дендропарку Перемоги, Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченко, Олексіївському сквері і біля пам'ятника Суворову. На сьогоднішній день за винятком площі 10 квітня висаджено вже 410 квадратних метрів квітів. Весною цього року на одеських клумбах планується висадження 250 тисяч штук весняних квітів, загальна площа яких складатиме близько 10 тисяч квадратних метрів. Крім того, озеленювачі КПА «Міськзелентрес» продовжують висадку дерев великого розміру в центрі Одеси. Виконання даних робіт контролює перший віцемер Одеси Анатолій Орловський. Одеська мерія планує відремонтувати Деволановський увіз, район відомий як Канава. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва Одеської міської ради Борис Панов. Тендер на розборку проекту капітального ремонту виграло товариство з обмеженою відповідальністю СК «Автостробут». Борис Панов прокоментував наступні плани щодо реновації Деволановського увозу. Вопрос реновации касается канализационных коллекторов, проходящих под Деволановским спуском, состояние которых вызывает опасения у руководства города. Также должно быть восстановлено покрытие после всех работ и рассмотрен вопрос изменения движения транспорта для того, чтобы снять напряжение с польского спуска, где у нас двустороннее движение путем обустройства одностороннего движения по Деволановскому и по польскому. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-східний 3-4 метрів на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса 10-12 градусів тепла. По Одеській області 9-10 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря в день близько 35%. Схід сонця о 6:29, захід о 19:31. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Так, наразі дякуємо великій Ользі Мартинюк за те, що ми справді дізнаємось першими всі актуальні новини Одещини і Одеси загалом. А наразі хочемо продовжити наш прямий ефір хорошою українською музикою. Thank you.
ваш облич. Боже, не все не йде. Темної ночі ми відкриваєм з тобою Едем на мене. Сльози друзі, ну що ж, принаймні далі ми готові продовжити наш ефір. Це був Святослав Вакарчук з піснею «Не йди». Ми хочемо запросити зараз наших гостей в студію, які вони вже є у нас тут. Я не знаю, чому я хочу запросити. Запрошуємо вас. Так, я запрошую вас на бесіду до нас. Сьогодні до нас завітали представниця громадської організації «Веловектор» та організаторка заходу «Велодень 4 сезони» Оксана Цимбалова і Віталій Растрига. Представник громадської організації «Веловектор», координатор міжнародних велоакцій «Bike to Work» та «30 Days of Biking» в Одесі. О, Боже, який акцент! Доброго ранку! Of course. Доброго ранку! Доброго ранку!
Як вам прокидатися отак зранку? Чи завжди на велосипеді, коли стаєте їздити? Я сьогодні приїхала, я буду українською, російською, мені... Як вам буде зручно? Я сьогодні приїхала на маршрутці, тому що дуже холодно. Але взагалі, так як я учасниця акції 30 Day of Biking, то я кожного ранку, тобто кожного дня зараз їжу хоча б 1 кілометр на велосипеді. Ну, таке, зараз холодно. І тому я вирішила, що я так днем покатаюся, тому що холодно, правда, ще. Ну, коли прогріється трошки. Ну, і, звісно, це круто, проспатися на рассвіті, бачити це зарево, так красиво, так, дуже. Дякую вам большое за те, що я сьогодні проснулась перед рассветом. Ось так, от ви бачите, долучились до нашої компанії, ми завжди так. Давайте розпочнемо все ж таки з акції, ви вже пригадали про неї, 30 днів на велосипеді, так, якщо українською. Так, от Віталік проініціювала ту акцію, і я дуже йому благодарна, тому що вже третій год в Одесі, тобто, ну, в принципі, в Україні ця акція підтримується, але ми вирішили долучитися тільки в цьому році. Віталій, як тебе на таку гаразд? В прошлом году я пробував участвовать в этой акції, ну, без всякого афіширування, в Вілвекторі ще не повністю був інтегрірован, так сказати. В принципе, у меня не получилось в прошлом году. Я не смог во время отпуска использовать байк, но с каждым годом, если пытаешься, ты начинаешь находить себе эти как бы варианты, как можно это обойти. Ну, допустим, я ездил в прошлом году во Львов, и можно было там использовать Nexbike тут же, да, постоянно. Ну, но это надо было пропускать все прогулки по городу, утром проехался, или же использовать для всей семьи. Ну, Nexbike, он для семейных прогулок сейчас не приспособлен. Ну, грубо говоря, ты ребенка не посадишь на багажник и не повезешь, но это неправильно. Поэтому как бы в прошлом году у меня провалилось. Ну, как бы и эта акция ничего тебе не бьет по рукам, да? Это солнечная акция, ты сам себе даешь обещание, сможешь, сможешь, не сможешь, это твое дело. То есть как бы никто никого не ругает, только награждают, если вдруг смог проехать. И, ну, допустим, там разные города подключаются к этой акции, каждый выдумывает свое. Интересно, родоначальники в Украине – это Харьков, Александр и Ян. Вот они запускают даже эту рассылку там, флайеров, этих браслетиков, помогают, и они координируют другие города, пытаются им помочь там, с медиа-раскруткой. Ну, в общем, в Украине как-то движение это прижилось, потому что, ну, грубо говоря, у нас есть очень сильный запрос. Дайте нам хотя бы какие-то условия, чтобы нас немножко уважали на дорогах, чтобы видели. Ну, и, соответственно, и для другая обратная сторона медали для велосипедистов. Будьте внимательны, вкатывайтесь в дорогу. Ну, и город, если это город, то обязательно соблюдайте правила дорожного движения. Ну, и вообще, при движении это транспортное средство. Ви згадали Nexbike, ми трошки пізніше повернемося до них. Я хочу поставити ще одне питання. Скажіть, будь ласка, як давно ви долучилися до такого велосипедного, напевно, руху? От скільки ви вже займаєтесь велосипедом? Ну, як будь-який ребенок, я в 6 років сіла на велосипед, у мене з'явився перший Мінськ, такий зелений. Вот. Ну, потом как-то только в деревне было, и вот где-то с 12 года у меня в городе появился мой полноценный велосипед. Я очень боялась сначала вообще ездить по дороге. Я где-то, наверное, год ездила по тротуарам. А потом я поняла, что по тротуарам безумно неудобно, потому что у нас они без пандусов, ну, без съездов. И вообще, честно говоря, они хуже по качеству чаще всего, чем дороги. И я, как это... набралась смелости, выехала на дорогу, и я сейчас езжу по дороге и по велодорожкам, где они есть, у нас, к сожалению, их очень мало. Вы знаете, это экономит время в сезон, это экономит время на полчаса минимум, ну, если добираться до работы. Я рекомендую велосипеды, потому что это можно съехать в своем темпе и ехать от точки А до точки Б, что это, ну, достаточно удобно. Ну, правда, мне везет с людьми, куда я приезжаю и откуда, ну, понятно, с дому, что они разрешают ставить велосипеды и разрешают
приковывать. Я очень благодарна работодателям Одессы и, в принципе, Украины, которые очень лояльно относятся к велосипедистам и дают возможность под охраной ставить свои транспортные средства. Потому что для меня это транспортное средство, это не развлечение. Я, честно, очень редко выезжаю просто покататься, наверное, только на наши мероприятия. А так это для меня... Я езжу по делам, и мне это очень удобно. Ну, как бы... Честно, я очень люблю велосипед, потому что я могу выбрать абсолютно любой маршрут. Хочу возле морька проехалась, хочу по центру быстренько проехалась. То есть это реально удобно. Ну, как бы мне лично, да. Хотя у меня есть права водительские, то есть не вопрос. Но просто я не вижу смысла. Это такой гембель по-одесски, да, иметь автомобиль. Это думать, где припарковать, чем заправить, как отремонтировать. Не, велосипед тоже нуждается в ремонте, но это совсем другие деньги. Поэтому я выбираю и заправлять его, например. Ну, да. Заправлять нужно своей энергией. Но это очень позитивная энергия. Это реально вырабатываются очень правильные гормоны внутри нас. И мы становимся чуть более, не чуть, а хорошо симпатичнее, подтянутее, моложе и улыбчивее, мне кажется. Да? Я использую автомобиль. Я использую автомобиль. Ну, реже, чем велосипед, потому что как бы каждый день работаю, приходится ездить по пробкам, и когда я на машине в дождь стою в пробке, я всегда понимаю, что я теряю время бессмысленно. Ну, это, наверное, такая игра по городу, ездить на автомобиле 100, потом 25 в пробках стоять. Ну, я ее не понимаю, поэтому пытаюсь использовать другие альтернативы, и вот велосипед одно из каких, ну, возможных альтернатив. Да, это не семейный вид транспорта, но если смотреть на те же европейские страны, там эти карго-байки, то есть загрузил 4 ребенка, повез куда надо. Даже есть уже сервисы шаринга карго-байков, то есть если тебе надо использовать, они там разные мотивации приплетают. Но для нас это как бы фантастика, но в принципе реально, то есть, грубо говоря, можно даже не строить кучу инфраструктуры, а просто сместить акцент использования своих привычек транспортных, и как бы оно пойдет. Ну, это долгий процесс эволюции. Так. А з приводу, от ви почали з приводу цих карго-байків, ви згадали з приводу інфраструктури. Взагалі, як на вашу думку, зараз велоіндустрія, так можна сказати? Інфраструктура города. Чи придатна вона для того, щоб виїздити? Бо все ж таки почали трохи, ми пригадували, і велодоріжки. Ну, дуже трохи. Бо, ну, от правильно говорить наш Саша Прохоров, що такими темпами, ну, ми через 50 років построїмо велодоріжки по Одесі. А як би хочеться їздити вже зараз. И мы просим очень сильно, чтобы... У нас уже на самом деле есть целый проект велокольца по Одессе, который потом соединяет районы города, и люди про это не знают, что не просто так Ольгиевскую непонятно откуда взяли и построили, а что это целый кусок будет велокольца, который будет соединяться и будет очень логичен. Потому что мы вообще, ну, как бы, в планах было Жванецкий первый сделать. Тогда было бы более логично, потому что вдоль Приморского, потом Жванецкий, а потом шла Ольгиевская. Но Жванецкий сказали, что нужно бульвар Жванецкого большую реконструкцию делать, и поэтому перенесли все, ну, начинать с Ольгиевской. И людям действительно непонятно. Я бы тоже на месте людей сказала, а вообще, что там, там велосипедистов-то вообще-то нет. Ну, вот так решили. То есть, как бы, это не от нас зависело. И я надеюсь, что потом, в дальнейшем, когда это будет соединено велокольцом, для людей будет очень логично, хотя бы дальше продолжили, хотя бы до парка Шевченко, уже было бы понятнее. А сейчас вот так вот. Поэтому давайте, как бы, я очень прошу наших, можно владцев, то чиновников города Одессы, обратить на это внимание. Нас реально много. И вы хотите разгрузить город от пробок? Вот вам одно из решений, и очень хорошее. И хотите, чтобы экологичнее была нация, то есть здоровее? Это тоже одно из решений. Это куча закрывает вопросов. Пожалуйста, обратите на это внимание. Звучит, как погроза. Нет, это как обращение, потому что очень много, ну, знаете, и также будут инвестиции вливаться в город, потому что если есть инфраструктура, значит, город прогрессивный. Ну, как бы, вот так. И справки плюсов даже богато, уже почувствуется точно. Люди, даже некоторые, уже внедряясь, ну, видя, как мы там ездим, по-разному относятся люди, понятно, что некоторым непонятно, некоторым понятно.
И я больше сталкиваюсь с людьми, которые реально понимают, насколько нужна модернизация всей инфраструктуры города, в частности, через велоинфраструктуру тоже. Ну, принаймні, зараз я знаю, що також намагаються будувати естакаду. Да, є таке. Так, от наскільки це полегшить схему маршруту, скажімо так, велосипедного кільця? Я очень надіюся, що це, ну, во-первых, там реально вона нужна, тому що соединить Аркадію з 10-ї станції і далі з траси здоров'я, яка двигається на 16-ю, це необхідність не тільки для велосипедистів, а також для пішоходів, тому що там дві сложні лестниці, ну, там куча сложних лестниць, которые идут от яхт-клуба. И я думаю, что это реально очень облегчит вообще, в принципе, пешеходно-велосипедную развязку для того, чтобы просто вдоль набережной от парка Шевченко пройтись до 16-й станции. Это, по-моему, чуть больше 10 километров такого красивого пути вдоль моря. Это самое бомбезное. Вы знаете, трассы здоровья Одесса вообще очень славятся. Люди, которые приезжают к нам в город, все хотят на тропу здоровья. Они, правда, ее так называют. И я очень довольна и рада этому, потому что это действительно живописное место. Оно всегда зеленое и всегда видно кусочек моря. И я говорю, ох, как классно. И на велосипеде это еще быстрее. То есть на велосипеде можно проехать с кайфом. И полностью всю, да, трассу здоровья. Поэтому только за эстакаду хочется уже ее увидеть завершенной, красивой и ездить по ней туда-сюда. Ну, еще добавлю. Многие велосипедисты относятся к трассе здоровья как к велодорожке. Это, ну, правильно, она не велодорожка, это велопешеходная зона. Если вы хотите разгрузить ее от велосипедистов, сделайте дороги для велосипедов по городу. Тогда просто люди не будут туда сливаться все. Скопа. Ну да, это единственное безопасное место для всех людей. И поэтому понятное дело, что иногда происходят разного рода конфликты между велосипедистами, пешеходами, там, не знаю, ну, то есть все, кто хочет релакс, умиротворение, там, для рекреации, едут туда, спускаются к морьку. Но потом, когда ты выезжаешь на дороге в Аркадии на пробку, ты понимаешь, лучше бы я взял машину, поставил туда велосипед и поехал дальше. То есть, как бы, да, очень-очень нужно, чтобы эстакада была, потому что она действительно тоже разгрузит. Я думаю, что многие люди, которые живут на Таирово, будут ездить по низу, ну, если им будет позволять время, потому что там приятно ездить будет. Та я, власне, просто пригадала, я також минулого року часто дуже каталась. І от якщо ти їдеш, до прикладу, там 6-ї, 7-ї станції, тільки до Ланжерону, а назад немає дороги. І я, наприклад, особисто дуже люблю 16-ту фонтану, саму набережну, і немає справді такої змоги, дуже тяжко. Одного разу так поїхала, то дуже затягнулася така прогулянка всі вас ходить. Ну так, да, там дуже тяжело підніматися, я з вами абсолютно согласна. І там дуже крута лестниця, там, ну, звісно, є от ці как-то для колясок и для велосипедов съезды, но они настолько крутые, что по ним достаточно сложно спускать велосипед. Поэтому, конечно, эстакада разрешит много вопросов, я думаю. Ну, по крайней мере, ну, она еще будет симпатичная, я верю в это. Ми всі разом віримо. Так, у нас залишилось трошки от, десь 5 хвилин, тому наостанок хотілося б запитати все ж таки про ваше ставлення до NextBike'ів. Оце, напевно, така все ж таки новина, що вони відкрились у нас в місті. І як, принаймні, ставляться велосипедисти, цікаво почути. Бо, можливо, перехожі люди цікавляться, підходять, намагаються взяти велосипед, покататись трошки. Хто не знає, можливо, давайте розкажемо, як користуватися цим сервісом взагалі. Ну, перший, навіть 26-го, да, я їздив, одразу перших клієнтів, ну, в Парку Победы посмотрел. Студенти прийшли, два мальчика, і розбирались, как бы, ну, телефон сел, вони починали там, не понимали, як далі його вернути. Очень сложно людям понять, як його вернути. Вернути в текущій системі очень легко, это просто защелкнуть його в свободний слот. Или же, если свободного слота не оказалось, то набирается на поддержку и говорит, что я завершил, мне негде припарковать. Они даже там запустили акцию на 10 гривен кэшбэка, что ли, да? Да. Если нет свободного слота, ну, для того, чтобы регулировать нагрузку на станции.
и припарковываешь на замок, там они от замка дают. То есть как бы сервис, он очень спрямован на клиента, через службу поддержки как бы вам ответят, любой вопрос можно будет решить. Ну, я расскажу, что это вообще такое. Это у нас есть 9 станций по городу, это центр города, и самый отдаленный от центра – это Парк Победы. Точка. В чем смысл его? В том, что человек, установив приложение, оно очень легко устанавливается, привязав к нему кредитную карту, с которой сразу списывается 50 гривен кредита, и они потом учитываются, когда вы ездите, то есть они у вас никуда не забираются. Вы можете в любой момент, в любой точке, включив приложение, отсканировав QR-код на самом велосипеде, разблокировать его, то есть там написано «Rent», арендовать и ехать там, где вам удобно. И цена первого часа и второго часа, если вы не в абонементе, 20 гривен, то есть это очень адекватные деньги. Если вы в абонементе, это вообще 5 гривен. То есть 250 гривен в месяц, и вы можете ездить по 5 гривен дешевле маршрутки. В чем смысл? В том, что ты от одной точки до другой можешь приехать. И вот у нас не везде, да, маршрутки есть. А можно, например, взять на Думской площади, где точно нет маршруток, и проехаться к парку Шевченко, там тоже есть точка, и при этом получить удовольствие и добраться в любой одежде. Это очень удобные велосипеды, это городского типа велосипеды, то есть они, там, прямая посадка, они легки в, ну, как бы в обращении, там очень элементарные правила, то есть там 3 передачи, это планетарка, это такое, знаете, все могут ездить на таком велосипеде. Она с подножечкой, он симпатичный, с корзиночкой, пожалуйста. То есть это реально такое транспортное средство по городу. Вы точно на нем не будете гонять, потому что тяжело на нем двигаться очень быстро. Но вот именно передвигаться, кому удобно, очень комфортно по центру. То есть мы разгружаем центр на самом деле, да? Приехали на маршрутке и ездим себе там на NX-байке. Можно и на машине приехать. Да, можно на машине. На ЖД вокзале бросаешь машину. Расхищает машину, автомобилистов. Правильно? Не, ну, Виталик... Я пытаюсь найти... Компромисс. Не в конгрессе, а точку входа, где можно выйти из своего автомобиля и все-таки пересесть, попробовать, ощутить на своей шкуре, чтобы понять, что как бы уважение между разными, грубо говоря, уровнями транспортными средствами должно быть. Так, і я думаю, що всі будуть за цим спостерігати. Принаймні, на жаль, ми вимушені завершити наше інтерв'ю. Ми дякуємо за те, що ви до нас прийшли. Ми нагадуємо, що у нас сьогодні були представники громадської організації «Веловектор» Оксана Цимбалова та Віталій Растрига. Також Оксана є організаторкою заходу «Велодень 4 сезони», а Віталій є координатором міжнародних велоакцій «Bike to Work» та «30 Days of Biking» в Одесі. Отже, дякуємо, що прокидалися з нами. Друзі, а наразі продовжуємо актуальними новинами. Вітаю, в студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. Сьогодні о 10 годині ранку у Молодновському районному суді Одеси відбудеться чергове засідання по справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною. На ньому докази по справі повинна надати сторона захисту. Вчора у Молодновському суді допитали 3 свідків обвинувачення. На засіданні заслухали покази депутатів Одеської міської ради Ганну Проскурякову, Юрія Шумахера та Дмитра Палпатіна. За словами прокурора Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Максима Кравченко, за час судового розгляду було допитано 103 свідки. На сьогоднішній день допитано 103 свідки. Залишилося недопитаних 6, наскільки я пригадую, вже з урахуванням того свідка, якого вчора суд виключив із числа таких. Інших 6 свідків суд має викликати повістками, оскільки тільки повістка дасть нам змогу в наступному, вірніше навіть не повістка, а інформація про належність повідомлення дасть нам змогу судом вжити інший захід для забезпечення свідка судовому засіданні, а саме як-то привід.
Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян», за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. На початку 2016 року фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. Вчора одеські озеленювачі приступили до робіт по висадці весняних квітів на міських клумбах. Першою буде прикрашена площа 10 квітня. На клумбах, розташованих навколо обеліска Крила Перемоги, планується висадження 15 тисяч квітів, віоли та маргариток. Також висаджені весняні квіти в Дендропарку Перемоги, Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченко, Олексіївському сквері і біля пам'ятника Суворову. На сьогоднішній день, за винятком площі 10 квітня, висаджено вже 410 квадратних метрів квітів. Весною цього року на одеських клумбах планується висадження 250 тисяч штук весняних квітів, загальна площа яких складатиме близько 10 тисяч квадратних метрів. Крім того, озеленювачі КПА «Міськзелентрес» продовжують висадку дерев великого розміру в центрі Одеси. Виконання даних робіт контролює перший віцемер Одеси Анатолій Орловський. Одеська мерія планує відремонтувати Деволановський увіз. Район відомий як Канава. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва Одеської міської ради Борис Панов. Тендер на розборку проєкту капітального ремонту виграло товариство з обмеженою відповідальністю СК «Автостробут». Борис Панов прокоментував наступні плани щодо реновації Деволановського увозу. Вопрос реновации касается канализационных коллекторов, проходящих под Деволановским спуском, состояние которых вызывает опасения у руководства города. Также должно быть восстановлено покрытие после всех работ и рассмотрен вопрос изменения движения транспорта для того, чтобы снять напряжение с польского спуска, где у нас двустороннее движение путем обустройства одностороннего движения по Деволановскому и по Польскому. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-східний 3-4 метрів на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса 10-12 градусів тепла. По Одеській області 9-10 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря в день близько 35%. Схід сонця о 6:29, захід о 19:31. І наразі це всі новини. Не побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Друзі, ну що ж, ми дякуємо Ользі Мартинюк за актуальний випуск новин. Спостерігатимемо за нею і далі. Черговий вийде о 8:30. А принаймні зараз ми хочемо все ж таки трошки згадати фільм «Вулкан». І одним, напевно, із ключових там є красива пісня гурту «Даха Браха», яка виконується саме гуртом для цього фільму. І невеличкий сюжет від наших колег з пізнього ранку шоу, які підготували його для того, щоб висвітлити зйомки саме невеликого кліпу і запису до стрічки «Вулкан» Романа Бондарчука. Отже, дивимось. Увага, приготувалися до зйомки. Камера. «Пливе човен» – це така пісня стара українська, але колись її зробив обробку Лисенко. А ми, в свою чергу, зробили свою обробку, своє переосмислення. Ми записали цю пісню вчора, спеціально на замовлення режисера «Вулкана» Романа Бондарчука. Це пісня, яка звучить у фільмі «Вулкан». У «Вулкані» її виконує хор «Міраж». І ми поговорили з Дахою Брахою, чи не хочуть вони якось переосмислити цю пісню в своєму стилі. І вони
погодились, вони записали цю пісню, і ми вирішили, що оскільки це пісня, яка звучить у нас у фільмі, то кліп теж має впускати в себе оцю всю машинерію, як знімається кіно. Тобто ми знімаємо тут і операторську техніку, і мікрофони, і освітлювальні прилади. Тобто ми не ховаємо, що це зйомка, а ми знімаємо фактично гурт Даха Браха, які самі перебувають на знімальному майданчику. Іринка грає на фортепіано, потім на джембе і на жаліці. А всі інші – Оленка на барабанній установці, Ніна на віолончелі, я на акордеоні. І всі співають. Загалом все пройшло дуже добре. Були якісь технічні моменти від того, що ми дуже швидко крутились на візочку, в оператора розбився екран телефона, згорів один проєктор, який у нас показував кадри з фільму, але ми придумали рішення і все врешті-решт встигли зняти, що там. Ми плануємо змонтувати цей кліп дуже швидко, і я розраховую, що все складеться, і ми випустимо його вже 10 березня. Робимо його. Стоп! Дякую. Ізяни мої розтушуємо. Все затушуємо, як в кого? В нас є фільтр, як у Повалі, чи як у... Ну, щось такого. Так, друзі, ну що ж, це був сюжет від наших колег з пізнього ранку шоу. Хочу запитати, чи дивилася ти «Вулкан», Ліля? Так, ще не мала нагоди, на жаль, подивитися, але обов'язково планую. І вже сьогодні, так, 4 квітня, він виходить у прокат, матиму змогу подивитися. Я думаю, всі наші глядачі також бачили трейлер, читали інформацію. Сьогодні детальніше поспілкуємось. Я знаю, що ти дивився цей так, фільм. Звісно, так, звісно. Я ходив навіть на прем'єру на Одеському міжнародному кінофестивалі. Та, і потім також вдалося поспілкуватися навіть з режисером Романом Бондарчуком про цей фільм. Мені особисто сподобався момент, коли один із головних героїв, Лукас та ще один, Вова, сиділи за столом, і Вова собі приклеїв ложку на лоба, і це символізувало, напевно, якусь трошки дивину, яка відбувалася у тому місці, куди потрапив Лукас, наглядач з ОБСЄ. Ми потім трошки детальніше розкажемо про сюжет. І ми з нашими колегами з редакції ранкової, яка на той момент працювала з ЮА-культура і робила саме таке невеличке шоу ЮА-культура на Одеському міжнародному кінофестивалі, ми зробили невеличкий сюжет, який перетворили на флешмоб і спробували кожного, напевно, змусити приклеїти ложку до лоба. Але не чи усіх це вийшло, от ми дізнаємося саме зараз у цьому сюжеті, тож давайте переглянемо його. Так, щоб без рук. Ні, вона впаде тут. Скоріше всього, вона на носу у мене повісить. О! Вона нормально без басу. Куда? До лоба ножку приклеїте. Іншим боком. Ладно, какая ложка
А вы что, ее загипнотизировали? Нет. Можете про какую-то ложку дома? Нет. Без рук. Без рук нет. Так, дуже смішно. Да. Тепер я можу магнитити ложки. Така, Вова, де ти не відео? Ти вже навчився так робити? Ти що, не бачила? Я в кінці оце з ложкою сидів. Я не бачила, я пропустила. Все пропустила. Так, я навчився. Покажеш десь де? Обов'язково. Десь знайдемо ложку, я обов'язково покажу. Принаймні, я думаю, що кожен захоче навчитися це робити. А є ще декілька відео, які дуже секретні, і там я навіть 3 ложки прикріплю до лоба. Це щось дуже, напевно, все. Сталося особливо, що в тебе таке вийшло, так? І це секрет. Так, я провів передачу про Одеський міжнародний кінофестиваль. Це було наслідком цього, так? Я думаю, що так, напевно. Друзі, ну що ж, ми продовжуємо далі нашу програму. Я думаю, що зараз час подивитися невеличкий музичний кліп, після чого до нас долучаться наші колеги з UA Тернопіль, з якими ми і поспілкуємося про майбутнє інтерв'ю, яке вони будуть здійснювати з режисером фільму «Вулкан», і дізнаємося всі подробиці. А зараз українська музика.
Друзі, ви дивилися кліп під назвою «Let Me» гурту пані Валькова. Не знаю, як на вас, а мене він заворожує завжди, коли дивлюся на нього. Та, Вова, не можна було відірвати просто від екрану, червоні губи дівчат, просто він не міг відірвати. Я просто був там весь цей час. Так, ну і справді ми стараємось підібрати для вас тільки хорошу музику, для того, щоб ви могли зарядитись позитивними, хорошими емоціями. Нагадаємо, що працюємо для вас в прямому ефірі. Ви можете нам обов'язково зателефонувати за номером, котрий ви бачите зараз на своїх екранах, а також долучайтесь до нас на наших сторінках Facebook, сторінка UA Одеса, пишіть свої коментарі, відмічайте Суспільне Одеса в інстаграмі, соціальній мережі. І дивись, Вова, ти знаєш, чого я сказала? Інстаграм. Я зараз вам розкажу. Ми з Вовою домовилися минулого разу, що зробимо такий невеличкий челендж. І кожного ранку, через те, що ми деколи заговорюємось, бо все ж таки робота ведучих – це говорити. Говорити 2 години вранці, коли ти прокидаєшся о 5, деколи дуже тяжко, тому потрібно якось розговоритись. І ми придумали такий челендж, можливо, якщо ви не дивилися наш попередній ефір, що кожного ранку я вчитиму якусь скоромовку, а Вова вчитиме наших глядачів якусь розпівку, оскільки він ще займається музикою. Тому почнемо з тебе. Почнемо з тебе. І ти знаєш, чого я сказала Інстаграм? Бо я вивчила скоромовку на букву Г, бо тільки в українській мові є така незвична буква Г, і дуже гарна, і вона звучить. Насправді, люди, які тільки починають вчити українську, в них завжди з цим велика проблема. А я думав, ти скажеш, що я просто вивчила скоромовку про Інстаграм. Ні, не настільки, я ще Інстаграм інстаграмували, да, не і ви інстаграмували. Ого, нічого собі. Напевно, так. У мене все просто, не настільки. Дивись, зараз тобі розкажу. Гава Гаву запитала... Ой. І все. Гава Гаву запитала, ти на ганок не попала? Не літала я на ганок, та й прогавила сніданок. Отак от. Отак от. Я сподіваюся, що наші глядачі не прогавили сніданок, бо вже 8, мені здається, що саме час сніданку. Так. Ну, в будь-якому випадку треба снідати, якщо ви ще не встигли цього робити. А щодо розпівок, я на наступний раз підготуюся, обіцяю, сподіваюся, що навіть з інструментом ми все ж таки зробимо, щось порозпівуємося з вами, щоб гідно вийти, настроївшись і налаштувавши свій голос на позитивні вібрації, скажімо так. Ну, що ми будемо говорити? Просто Вова не виконав домашнє завдання. Сідай, ми будемо робити це по черзі. Давай так, щоб чесно. Ти вивчила одну скоромовку, а я на наступний раз буду вчити одну розспівку. Дві. Бо ти проштрафився. Та ні, я кажу, що ти не будеш розповідати наступного разу скоромовку. Я хочу кожного ранку вчити. Ну, вчий, але розповідати не будеш. А розповідати не будеш, я тобі не дозволяю. Ось так, так. Так, ну, я думаю, що будемо продовжувати такий наш челендж. Обов'язково слідкуйте, долучайтесь, пишіть свої, можливо, якісь цікаві, можливо, довгі скоромовки або розпівки, щоб ми могли також вивчити і трохи поламати собі язика вранці. Так. А наразі будемо продовжувати. Хочемо ще детальніше трошки поговорити про фільм «Вулкан», який але ми анонсували. Але у нас вже обмаль часу. Нам потрібно зараз зв'язатися все ж таки з нашими колегами з колегами Тернопіль. І поспілкуємось, власне. І, так, і поки чекаємо на зв'язок від них, вони вже готові, принаймні, приєднатися до нас у студії. От так, от скайп-зв'язок налаштовуємо, суспільне і сучасне. От трошки хочеться, по-перше, представити тих, хто буде з вами спілкуватися. Це ведучі телеканалу UA Тернопіль Мирослава Муквич та Влад Сокальський. Отже, вони будуть обов'язково розповідати нам сьогодні про те, як у них планується інтерв'ю з Романом Бондарчуком та Христиною Тедейлик. І ми обов'язково дізнаємося щось цікаве, може щось ексклюзивне, що вони було. Отже, ми готові зараз з'єднатися з ними. Колеги, доброго ранку. Тернопіль. Мирослава, Влад, доброго ранку. Друзі, як ми раніше анонсували, сьогодні ми вирішили помандрувати просторами України, так зв'язатися з нашими колегами із Одеса, а саме із Сергієм Атаманчук та Заєм Шковським, які вже готові з нами працювати. Друзі, Одеса, аж всім там буде на місце. Різноманітні культури, і ви змогли сьогодні сказати наші і ваші.
Так, ну що ж, доброго ранку, колеги. Доброго ми вас ранку. Дуже, у нас ми вас була... дуже дивно чуємо, дійсно. Дуже дивно, у нас наче була якась скоромовка, і наче перевіряли зв'язок, все було добре, але була щойно якась скоромовка трохи. Ми не зовсім почули, що ви запитали нас насправді. Так, але ви запитали, що... Ну, ми знаємо... Ви сказали доброго ранку вам, Одесо, от що ми сказали. Але окрім того, запитали, чи чим саме цього тижня або ж найближчим часом буде насичена Одеса, якими культурними подіями, можливо, наші тернополяни захочуть відвідати Одесу, і що, на які події, власне, вони можуть завітати? Багато чого цікавого, друзі, у нас багато дійсно куди можна прийти, і принаймні невеличку афішу ми можемо зробити, як традиційно, і у нас, так, розповісти і тернополянам, які відвідуватимуть Одесу, що ж варто подивитися. Саме сьогодні, якщо є такі бажаючі, можна відвідати виставу у театрі «Ляльок» під назвою «Олеся Містифікація». У Одеському ляльковому театрі відбудеться вистава «Олеся Містифікація», режисер якої є Іван Уривський. Це один із найкрутіших режисерів, і навіть наша колега Зоряна Безпалько брала у нього інтерв'ю, тож ми думаємо, що буде цікаво ознайомитись тим, хто ще не ознайомився, і обов'язково завітати саме на цю подію. Ще багато чого дійсно в театрі відбувається, я думаю, що Ліля зараз також розповість. Так, до прикладу, у нас є такий відомий молодий театр на Чайні, і саме сьогодні, 4 квітня, Олексій Горбунов поставить виставу під назвою «Чорна скринька» разом з групою «Смуток пілота» – це збірка віршів чеського письменника Людвіка Ашкеназі, оформлених у вигляді підписів до фотографій. Його антивоєнна поезія наповнена дитячою вірою в диво і любов'ю до людей. Все ж таки можна буде відвідати саме сьогодні о 19-й в театрі на Чайні. Він є доволі відомий в Одесі. Квитки коштують трохи грошей, потрібно буде витратити, але культура, звичайно, це важливо, і вона варта того, щоб ходити, щоб цікавитися. Загалом в Одесі дуже багато всього відбувається, так, театральних також постановок. Так, так, так. І сьогодні також відбуватиметься прем'єра взагалі по всій Україні. Я думаю, що ви також про це знаєте. 4 квітня саме відбудеться прем'єрний показ кінострічки у українського режисера Романа Бондарчука під назвою «Вулкан». І ми навіть знаємо, що він планує завітати до вас в гості в понеділок, так? Тернопіль? Так, дійсно планує до нас в понеділок. Понеділок навіть на що буде сьогодні. Я сподіваюся, наша п'єдета буде цікаво. Дуже дійсно подіям ваша Одеса, і не можу туди запитати. Хто люблять кіно, але наш Тернопіль також нам розповідає кіно, є такі. Так, на жаль, дуже погано вас чути, друзі. Ви говорите, але говорите дуже ритмічно, я б хотів зазначити це. Крім того, хочеться сказати, що якщо ви не переглядали стрічку «Вулкан», то обов'язково зробіть це. І якщо є бажання, можете подивитися наші сюжети, які ми потім вам трошки пізніше запропонуємо, переглянути, як ми робили флешмоб з ложкою. Багато хто з акторів саме цього фільму його робить. І дійсно, можливо, ще один фрагмент з інтерв'ю з Романом Бондарчуком ми також можемо з вами поділитися. Так, я думаю, що вам навіть, можливо, може якісь такі лайфхаки, як спілкуватися, що запитати у Романа, бо у нас був проєкт під час Одеського кінофестивалю, і Володимир був ведучим саме програми, мав нагоду спілкуватись з Романом, тому, можливо, навіть якісь поради, що запитати, що цікавого дізнався, можливо, зможе навіть підсказати вам, так? І приготуйте кавун обов'язково. Кавун обов'язково в Тернополі? Так, якщо посередині квітня, практично на початку квітня, я думаю, що буде трохи тяжко, але так, я думаю, що ми можемо подякувати також нашим колегам з тернопільської філії Суспільного за те, що вони зв'язалися з нами. Дуже жаль, що все ж таки вийшло немножки не
Трошки не вийшло зі зв'язком. Бачиш, треба мені вчити скоромовки. Отак, от Вова сьогодні просто пропустив. Вова пропустив сьогодні домашнє завдання. Ми вчимо скоромовки кожного дня, а він пропустив. Ось так от. Ну, наразі хочемо сказати, що запрошуємо до Одеси. У нас уже тепло, тому ми справді раді бачити всіх туристів тут, особливо з Тернополя, з файного міста Тернопіль. Дякуємо файному ранку. Мирослава, Володимир, бажаємо вам хорошого продовження ефіру. І, Вова, ти хочеш щось сказати? Так, хотів нагадати, що з вами були Мирослава Маквич, перепрошую, Муквич, та також Влад Сохальський. Правильно, класно. Дякую. Клас. Дякуємо, друзі, і вам. Справді хочемо побажати вдалого ефіру і сподіваємося бачити вас тут також найближчим часом і ваших мешканців Одеси. Дуже будемо раді бачити і вітати. Так, я, друзі, хочу сказати, що у нас у Тернополі є тернопільське Майамі. Називається пляж Циганка. Отож, ми чекаємо вас тут у Тернополі. Знаєте, знаємо, що в Одесі є смачна кава, а в нас є смачне щось до кави. Дякуємо, будемо чекати тут. Друзі, так, ну що ж, я думаю, на пляж Циганку обов'язково в Тернополі треба розбирати. Обов'язково прийдемо і обов'язково привітаємо. Отже, принаймні зараз ми готові будемо зв'язатися з нашою колегою Ольгою Мартинюк, яка готує черговий випуск новин. Дякуємо Олю... Тернополю так, ще раз. Дякуємо ще раз Тернополю. І зв'язуємось з Олею. Оля, вітаємо тебе знову. Вітаю вас, дорогі колеги, дорогі телеглядачі. Колеги, в мене є до вас невеличке запитання. Зараз дуже актуальне питання – це озеленення міста. І багато проводять акції, що стосовно цього. Я хотіла запитати, чи підтримуєте ви такі подібні акції, чи вже приймали участь в подібних заходах, чи, можливо, ви якось самостійно вже висаджували якісь дерева чи кущі в нашому місті? Так, я от тільки просто буквально вчора, коли вирішила зробити генеральне прибирання вдома, подумала, що має бути побільше зелені і, мабуть, навколо також. Я живу в доволі такому комфортному дворі і, справді, сусіди деколи збираються, вони просто пишуть оголошення і можна долучитися. Я ще, правда, ні разу не долучилася, бо трошки не виходили. Мені соромно за це, але я думаю, що найближчим часом обов'язково і ще дуже люблю білити дерева. Тим більше... Тому можна навіть започаткувати таку ініціативу. Я думаю, що тим більше вийде у нас долучитися обов'язково до цієї ініціативи. Вже 13 квітня у нас тут буде суботник невеличкий. Ми тебе на ньому чекаємо. Як і самі, я думаю, прийдемо обов'язково. Це ти, Вова, запросив мене чи Олю? Чи нас двох? Я думаю, що вас вдвох. Давайте от так, от, щоб по-чесному. Давайте я буду саджати дерева, а ви будете білити. Обов'язково. Добре. Ми підтримуємо твоє запрошення і обов'язково будемо присутні. Отже, а наразі чекаємо від тебе свіжих новин, Олю. Дякую. Отже, переходимо до новин. Вітаю, в студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. Сьогодні о 10 годині ранку у Малиновському районному суді Одеси відбудеться чергове засідання по справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною. На ньому докази по справі повинна надати сторона захисту. Вчора у Малиновському суді допитали трьох свідків обвинувачення. На засіданні заслухали покази депутатів Одеської міської ради Ганну Проскурякову, Юрія Шумахера та Дмитра Палпатіна. За словами прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Максима Кравченко, за час судового розгляду було допитано 103 свідки. Сьогоднішній день допитано 103 свідки. Залишилося недопитаних 6, наскільки я пригадую, вже з урахуванням того свідка, якого вчора суд виключив із числа таких. Інших 6 свідків суд має викликати повістками, оскільки тільки повістка дасть нам змогу в наступному, вірніше навіть не повістка, а інформація про належність повідомлення дасть нам змогу судом вжити інший захід для забезпечення свідка судовому засіданні, а саме як то привід.
Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян», за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. На початку 2016 року фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. Вчора одеські озеленювачі приступили до робіт по висадці весняних квітів на міських клумбах. Першою буде прикрашена площа 10 квітня. На клумбах, розташованих навколо обеліска Крила Перемоги, планується висадження 15 тисяч квітів віоли та маргариток. Також висаджені весняні квіти в Дендропарку Перемоги, Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка, Олексіївському сквері і біля пам'ятника Суворову. На сьогоднішній день за винятком площі 10 квітня висаджено 410 квадратних метрів квітів. Весною цього року на одеських клумбах планується висадження 250 тисяч штук весняних квітів, загальна площа яких складатиме близько 10 тисяч квадратних метрів. Крім того, озеленювачі комунального підприємства «Міззелентрес» продовжують висадку дерев великого розміру в центрі Одеси. Виконання даних робіт контролює перший віце-мер Одеси Анатолій Орловський. Одеська мерія планує відремонтувати Деволановський увіз. Район відомий як Канава. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва Одеської міської ради Борис Панов. Тендер на розборку проєкту капітального ремонту виграло товариство з обмеженою відповідальністю СК «Автостробут». Борис Панов прокоментував наступні плани щодо реновації Деволановського узвозу. Вопрос реновации касается канализационных коллекторов, проходящих под Деволановским спуском, состояние которых вызывает опасения у руководства города. Также должно быть восстановлено покрытие после всех работ и рассмотрен вопрос изменения движения транспорта для того, чтобы снять напряжение с польского спуска, где у нас двустороннее движение путем обустройства одностороннего движения по Деволановскому и по польскому. 26 районів Одеської області отримали мобільно-діагностичні комплекси для телемедицини. Всього сільським амбулаторіям, ФАПам і лікарням районів області було надано 148 мобільно-діагностичних комплексів для телемедицини. Валізи укомплектовані планшетами, за допомогою яких може здійснюватись обмін інформацією між лікарями і телемедичні консультації онлайн. Про це повідомила прес-служба Одеської державної адміністрації з посиланням на голову Одеської державної адміністрації Максима Степанова. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Тож, друзі, надалі ми продовжимо українською музикою, але при тим хочемо подякувати Олі за актуальні новини. Дуже приємно спостерігати та слухати те, що відбувається в Одесі та Одеській області. Особливо з таким хорошим, красивим і ніжним темпом. Так, а наразі поки чекаємо гостя, все ж таки хороша українська музика. Шамблі зумах, він чує ворог
жах. Кохану той, хто вкрав. Чіо, чіо, чіо сам, чіо, чіо, чіо сам, чіо, чіо, чіо сам, чіо, чіо, чіо сам. Чорною вночі я тобі дали навіжений крила, спалю свічі, як ті думки, жалай з тобі забуті, леді, леді, місто, сама на землю вгорни, колись у мене. Почуття, зорі вирує в небі, перший блиск. Моя любов летить, зоря вогнем горить. Метелику вернись, дай сяде краю зупини. Лежить розкатий брат. Чіо сам, кохання той, хто вріг. Чіо, чіо, чіо сам, чіо, чіо, чіо сам, чіо, чіо, чіо сам, чіо, чіо, чіо сам. Друзі, ну що ж, ми дякуємо за те, що наші режисери так нас балують українською музикою, такими кліпами, і продовжимо принаймні далі з нашим наступним гостем, який вже є у нас у студії. Ми готові його представити. Це засновник громадської організації «Я одесит, мені не байдуже» Олексій Леонов. Ми вітаємо вас у студії. Доброго ранку. Отже, розкажіть, будь ласка, як вийшло так, що постала необхідність створити подібну організацію? Ой, это совершенно стечение обстоятельств, и родоначальником нашей общественной организации стал мой младший сын, 12-летний. Я одессит, у меня 4 сына, и каждое воскресенье мы бегаем с сыновьями по трассе здоровья. Круглый год бегаем, и круглый год купаемся в море, закаляемся. Круглый год видели какие-то недочеты в чистоте трассы здоровья и пляжей, и решили немного поубирать трассу здоровья и пляж. После первой же уборки записали сторис в Инстаграм и решили сделать небольшую акцию «Поубирай пляж, сними это на видео, получи подарок от сети ресторанов «Пицца и гриль», небольшой какой-то сертификат». И в итоге это переросло в громадный флешмоб. Буквально за неделю мы в Facebook набрали больше 50 тысяч просмотров, около 1000 репостов. Людям это очень понравилось. И в этом году мы решили сделать более массовую, более большую акцию. И для того, чтобы это было уже правильно в правовом поле и так далее, была уже организована под это все событие и общественная организация. Сколько людей долучилось до акции этого года? Вы знаете, мы планировали собрать 300 человек, и в принципе все было подготовлено под 300 человек. Это была акция «Уборка трассы здоровья» от Лонжерона до пляжа Отрада.
В итоге, когда пришло больше тысячи, это было прям мега круто. Мега круто, потому что мы раздали 600 перчаток людям, и были небезразличные одесситы, которые просто гуляли по трассе здоровья, подходили к убирающим людям, говорили: дай, пожалуйста, вторую перчатку для того, чтобы я тоже мог убирать. Одевали на одну руку перчатку, собирали. Ну, это было прям очень круто. Это была такая крутая атмосфера. Даже не больше мы, получилось в итоге позиционирование больше не уборки, а какого-то такого классного субботника, совместного времяпровождения. Так, ми бачили фото, було дуже багато, я бачила також і діток, і були і люди літнього віку навіть, але в більшості це була молодь, і навіть видавали спеціальне спорядження, так ви? Так, звісно, ми повністю всіх, ми снабдили всім необхідним абсолютно, починаючи від води і закінчуючи граблями. У нас були спеціальні такі красиві таблички. Мы убирали мусор, и на место мусора садили цветы, и была красивая такая табличка, на которой было написано: раньше здесь была куча мусора, теперь растут цветы. Дети с удовольствием их рассаживали, родители приводили детей для того, чтобы показать пример, что вот можно сделать что-то своими руками. И в принципе это один из наших принципов, мы говорим, что если ты можешь что-то изменить вокруг себя, хотя бы один квадратный метр, ты уже меняешь будущее в своем городе и в свое личное будущее. Так, а загалом, ще які види діяльності саме громадської організації вже «Я одесит», мені не байдуже? Мы занимаемся уже больше, чем полтора года благотворительными акциями. У нас есть такое подразделение, как Одесса Хелп. Это ребята, больше 300 активных молодых ребят в возрасте 18-25. Мы занимаемся помощью детским домам. Вот буквально на прошлой неделе мы были на Воробьева 9 в доме престарелых. Там 55 пожилых больных мужчин, которым нужна помощь, мы ее оказывали. Помимо этого, у нас есть наш легендарный одесский спортсмен Артем Дмитрук. Это человек, который входит в десятку самых сильных людей мира, наш спортсмен. Он занимается в нашей общественной организации всеми организациями всех спортивных мероприятий. Одно из таких мероприятий – это «Поднимись на Потемкинскую лестницу со штангой». Это запатентованное мероприятие. И 1 мая мы планируем поставить рекорд Украины, провести такое массовое событие. Вот. И в целом это получилось такое сообщество молодых, достаточно активных, небезразличных одесситов. Так, взагалі, коли планується, ти хотів запитати, але я дізнаюсь перше. Коли взагалі плануються наступні акції, як можна долучитись і дізнатися одеситам, котрі, можливо, ще не є членами цієї організації, як долучитись саме до цієї акції? Це хороший вопрос. Мы поставили перед собой амбициозную цель после того, как мы увидели больше тысячи гуляющих красивых одесситов на трассе здоровья. Мы решили сделать самый большой флешмоб в Украине. Мы решили собрать в 4 районах города, в самых проблемных точках. Это Дюковский парк, это 411-я батарея, это кусок трассы здоровья, одесситы знают от собачки. И это Лузановка. Планируем мы собрать 5000 человек. Мы пригласили Книгу рекордов Украины. Это будет 4 локации, куда одесситы в субботу, 27 апреля, смогут прийти, 2 часа классно провести время, познакомиться с новыми людьми, показать крутой пример всей Украине, что одесситы могут навести порядок своими руками. Что еще крутого? К нам присоединился Николаев. То есть вчера официально, ребята, есть организация МРИДИЙ в Николаеве, которая официально подтвердила, что они с нами проведут это мероприятие тоже. Я николаевец, мне не все равно. Такой получается разрастающийся флешмоб, да. Сейчас ждем подтверждения от Херсона. И в Одессе нам везет, нас поддерживают и ребята из клуба молодых бизнесменов, это большое сообщество, и спортивные клубы, и фонды, и общественные организации готовы объединиться для одной такой крутой цели. Как присоединиться? У нас есть странички в соцсетях, это Facebook, Instagram, Telegram. Очень просто забиваете «Я одессит», мне не все равно. И там есть вся абсолютно подробная информация. Каждую неделю мы выставляем пресс-релиз о грядущем мероприятии. Каждую субботу мы что-то проводим. И в итоге выкладываем пост информативный о том, что произошло. И как прошло все. Супер. Тоді хочеться запитати з приводу інформації з минулої акції. Розкажіть, будь ласка, все ж таки, скільки квадратних метрів вдалося прибрати, можливо? Ой, ми убирали територію, починаючи від шлагбаума, від ресторана «Хуторок» і до отради.
Вот эта вся территория, ребята, просто тысячу, я же говорю, с лишним людей, как белые муравьи расползлись по всей этой территории, люди убирали все, выносили мусор. Единственная была просьба, что если находят людей без определенного места жительства, а они тоже одесситы, не разваливать их новостройки, а отнестись к этому с уважением. Да. Было собрано 9 тонн мусора, было вывезено 4 полных ЗИЛа. Мы не хотели на территорию трассы здоровья запускать автомобили и полностью весь мусор несли самостоятельно, только было несколько точек прям уже проблемных, где один из спортивных клубов Одессы 80 человек объединил и собрал там прям гору. Вот, и вот эта вся территория полностью была убрана. Но одесситы настолько крутой народ, крутая нация, вы не представляете, насколько бережно люди отнеслись. Они даже собрали после этого перчатки отдельно, грабли, весь инвентарь, были рассажены цветы, люди пофотографировали, проконтролировали это. Ну, я же говорю, это прям вот очень круто, это пример-пример такой. Представляете, были ребята, которые из тату-студии привезли специальные боксы, заказанные из Америки, для того, чтобы собирать шприцы. Действительно, это была проблема, находили очень много шприцов, и для того, чтобы люди не покололись и дальше их утилизировать, люди специально привезли такие боксы, которые при нагреве в печи, когда мусор сжигается, сжигается даже игла. То есть настолько просто приходили, ребята приехали, говорят, вы будете садить цветы? Я говорю, да. А сколько вы планируете посадить? Я говорю, нам нужно 20 кустов. Они говорят, хорошо, приезжает полная газель, 400 кустов привезли цветов. Я говорю, зачем? Нам не нужно столько много, их негде садить. Вот просто приходили люди, которые приносили полный мешок перчаток или полный там мешок какого-то еще инвентаря, лопаток, еще чего-то. Вот настолько, настолько ответственно. И еще что самое интересное, было очень много людей, которые предварительно просили прийти в своих брендированных футболках. Мы как бы не отказывали, но при этом мы раздавали свои футболки брендированные. И в итоге люди с удовольствием поверх своих брендированных футболок одевали наши, потому что это прям вот действительно было очень красиво. Я же, когда большое количество людей идет в одинаковой одежде, и круто, вот прям круто. Так, наскільки от принаймні зараз проблема сміття в Одесі на узбережжях актуальна, як ви вважаєте? От наскільки часто важливо виходити, і робити прибирання? Ну, вы знаете, я хочу сказать, что, наверное, это есть тоже каким-то нашим результатом, что изначально, узнав о нашей акции, коммунальщики начали к ней готовиться тоже. То есть была действительно проведена большая часть работы, убирали, готовились, но мы нашли. Вот, кто ищет, тот всегда найдет. Вот. И сейчас, даже объявив эти проблемные точки, мы понимаем, что будет вестись какая-то подготовительная работа, потому что, конечно же, городу не хочется упасть в грязь лицом, хочется показать чистый город. Вот, и мы этому только рады, на самом деле, что мы можем показать городу, показать коммунальным службам какие-то остросоциальные проблемы для одесситов, на которые в итоге они обращают внимание и реагируют. Так, але я знаю, що навіть була ситуація з приводу одеської мерії, коли вони опублікували пост, що вони робили це прибирання. Нужен скандал. Скандалу не треба, але так було. Да, так было. Действительно, действительно, сотрудники Одесской мэрии параллельно с нами занимались уборкой части трассы здоровья. Это правда, мы об этом знали. И мы содействовали, помогали, и относили тоже мусор, и они помогали. Почему-то один из информационных порталов решил преподнести информацию так, что Одесская мэрия организовала данное мероприятие, а коммерческие организации к ним уже подключились. Но достаточно быстро отреагировали сами одесситы. То есть мне даже в какой-то момент пришлось немножко это успокаивать, потому что людям как-то стало немного обидно, что простую как бы инициативу честных одесситов пытаются развернуть, может быть, в какое-то там политическое русло условно. Вот, и информационный портал в ближайшее там время, буквально там в течение 12 часов, по-моему, если я не ошибаюсь, исправил текст, написал о том, что параллельно одесситы тоже занимались данным мероприятием. Но я, честно говоря, не понимаю, почему, например, мэрия не могла бы сказать о том, что круто, что ребята одесситы сами организовались, пускай без какого-то имени, пускай без названия акции, а просто вот сказать о том, что круто, мы помогли всевозможно, ну, условно помогли.
Так, давайте ще раз запросимо, точно скажемо дату, о котрій початок і що взагалі з собою треба брати. 27-го Одесіти, хотів сказати, Одесіти. 27 апреля, 4 локації, з 11 утра до часу дня, 411 батарея, Лузановка, траса здоров'я. Так, 411, я волнуюсь, поэтому чуть-чуть. Все нормально, це буває. Вся інформація є в соцсетях, Facebook, Instagram і Telegram. Мы предоставляем все необходимое, инвентарь, перчатки, все для того, чтобы можно было осуществить уборку. Но вы одесситы, вы ответственные люди. Если у вас есть желание прихватить из дому какой-нибудь мусорный пакет или перчатки свободные, обязательно берите, потому что они пригодятся либо вам, либо людям, которые будут просто идти мимо, спрашивать, что происходит, и с удовольствием в итоге присоединяться. Так, супер. Я думаю, що обов'язково всі одесити, які небайдужі, долучаться. Обов'язково, так, Вова? І суспільне, я думаю, також, адже у нас також відповідальні все ж таки громадяни і одесити. Я ще хотіла сказати з приводу організації, так? От люди вийшли, 1000 людей. Я впевнена, що це були якісь знайомства, можливо, навіть ідеї нові виникали після цих знайомств. 1000 людей. Ну, я конечно, думаю, різні абсолютно же, напрямки это діяльності. Обалденное общение, это какие-то сформировавшиеся коллаборации, это люди, которые приходят, и у них объединяются какие-то усилия, какие-то идеи возникают, какие-то предложения друг другу. Были и детские школы, были и детские лагеря, которые познакомились с людьми, общались. Вообще это круто. Мы же одесситы, мы самый общительный народ в мире. Поэтому атмосфера царила действительно очень крутая. И самое главное, я же говорю, мы людям пытались донести, что не воспринимайте это как какую-то работу, это просто крутое времяпровождение, это раз. А второе, не стыдно, и самое главное, что не стыдно было молодежи. Абсолютно не стыдно было убирать мусор, абсолютно не стыдно было заходить в самые загрязненные места, и абсолютно не стыдно было на своем примере в онлайн-трансляциях показать, что круто делать свой город чище и красивее. Клас. Сподіваємось, що справді більше людей долучиться. Нагадаємо, що у нас в гостях був Олексій Леонов. Це засновник громадської організації «Я одесит, мені не байдуже». Обов'язково 27 квітня долучайтеся до акції, ви можете прийти, долучитися. Просто нічого не треба, беріть себе, хороший настрій та можете бути навіть присутніми, коли буде встановлення всеукраїнського рекорду. Ось так от. Велике вам дякуємо ще раз за процвітання проєкту громадської організації. А ми наразі ще наприкінці послухаємо трохи хорошої української музики. Льоша, що ти там? Знову нові цілі ставимо. Не знаємо, що правильно, що неправильно. Закохані вчора, сьогодні стомлені. Тому я маю рятувати нас від повені. Я не вмію літати, наче птах. Та колись ти мріє, стемні. Що турбує нас, про те не розмовляємо. Але ми маємо цінувати те, що маємо. Забудні ноти ніжності заходимо, щоб на душі було тепло. Я не вмію,
Друзі, ну що ж, потанцювали наостанок з гуртом «Сальто назад» під піснею «Не вмію». І, на жаль, ми завершимо нашу програму. Хочемо попрощатися з вами. Нагадати, що ви дивилися інформаційно-розважальне шоу «Ранок». Дивіться нас щодня з 7 до 9. З вами працювали ведучі в студії Лілія Таманчук та мій колега Володимир Заянчковський. Дивіться «Суспільне», вмикайте щоранку. Цілуємо. Па-па! На все добре, па-па!